Творчість Олександра Гармидара різноманітна, а роботи – різнобарвні, або максимально яскраві, або насичено темні. У Чернівецькому центрі культури «Вернісаж» представили роботи відомого художника з Буковини. Про творчий доробок, який залишив по собі майстер, розповідаємо уже за мить. Його вже немає серед нас, утім про нього пам'ятають, а його роботами досі захоплюються. Йдеться про відомого чернівецького художника Олександра Гармидара. 40 робіт майстра, які репрезентують всі етапи його творчості, представили у Чернівецькому центрі культури «Вернісаж». Тут організували виставку-ретроспективу під назвою «Останній аркан». До цієї події сам художник готувався довго, утім порадувати своєю присутністю відвідувачів уже не зміг. 12 квітня 2023 року майстра не стало. Та залишилися твори Олександра Гармидара. А сам він закарбувався у пам'яті знайомих, друзів, родичів, колег, членів родини, як багатогранна творча особистість. В принципі, ми з ним познайомились, він вже творив. От. Потім вже і поженились, скільки я пам'ятаю, стільки він малював. От. Стільки, не знаю. Ідеї приходили до нього, звісно, дуже часто. Тому і багато незакінчених, бо одну починає ідею, потім друга ідея приходить. Таке непосидючий. Дуже багато малював. Дуже справедливий був. Художник полюбляв писати і мальовничу природу Буковинського краю, і міські пейзажі Чернівців, надихався фольклором та літературними творами. Він весь час міняв стиль. У нього різні стилі були, і більше йому подобалось. Один час йому подобається, наприклад, малювати квіти, другий, потім він переходить на місто, от йому подобається, потім переходить на пейзажі. От що його надихнуло, то він і робив. І портрети, і ікони, він, в принципі, всесторонній був такий. Зокрема, він залишив великий творчий доробок, до якого увійшли також твори на релігійні та історичні сюжети. Його мистецтво пов'язано майже все з Буковиною, з нашим краєм. Він любив отой, знаєте, такий жанр Карпати, гуцули. Він є художник, робив, значить, у нас на Капеланській вулиці є церква, і він дуже багато робив ікон для тої церкви. Його в місті поважають і люблять. Олександр Гармидар був членом Національної спілки художників України. Його твори виставлялися на багатьох обласних, регіональних, всеукраїнських та міжнародних художніх виставках. Зберігаються вони у колекції Чернівецького обласного художнього музею. Я знаю Олександра Гармидара. Він був завжди активним учасником всіх виставок, які проходили, організованими були спілкою художників. Я знаю, що він брав участь у закордонних проєктах. Тобто ця людина була надзвичайно активна, надзвичайно світла і люблена, шанована людьми. Я хочу потішитися і сказати, що в постійній експозиції Чернівецького художнього музею теж можна побачити його роботи, які вже експонуються довгий час. І у фондах музею зберігаються його роботи. Виставка-ретроспектива під назвою «Останній аркан» триватиме 2 тижні. Тут є досить хороші роботи, які можуть відвідувачі подивитися. Це його останні вже роботи, звичайно, він уже не напише. Виставка може бути і продаж, як допомога родині, щоб якось підтримати вдову Сашину. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, «Теми дня», ТВА.